надихаючі та надихаючі. Ваше велике кохання дало життя чудовій дівчинці Руслані, вашій доньці, яка сьогодні хоч і не поруч з вами, але всім серцем. Вона тут та ще й на відеозв'язку з нами. Ви це знаєте. Цей непростий для країни час ви прийняли виважене рішення закріпити свій шлюб перед Богом та офіційно зареєструвати за законами нашої вільної, незалежної та непереможної держави. Тож тепер, відповідно до законодавства України, я, командир 128-го батальйону територіальної оборони міста Києва, офіційно реєструю ваш шлюб і оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете привітати одне одного та скріпити стосунки поцілунком. Пане командир, будь ласка, візьміть. Так, кричайте. Слава родині! Родині слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Те нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ну, зараз потрібно ще багато квітів. Хлопці, хлопці! У чоловіка питаю дозволу поцілувати. Можна? Та ви вже цілували. Вже цілував. Ще разом. Поцілувати. Хлопці, підходьте.